В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все чесний наш Отче Пробощу, Отець Густав, дорогі любі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти. Продовжуємо наші реколекції, наші місії парафіяльні. І сьогодні хочемо подивитися на костюл, на церкву, на спільноту церкви, як на сім'ю. Будемо собі в цих днях роздумувати, власне, якби так, з двох сторін. Будемо дивитися на костьол як на людей і на костьол як на будову, яка є, скажімо, в нашому центральному місці, в парафії, костьол, який буде консекрований, щоб ми приготувалися і собі задумалися спільно, наскільки цей костьол є для нас важливий. Сьогодні хочемо звернути увагу на те, що костіл має бути як родина. І цей костіл з людей, і цей костіл з цегли, побудований як ось святиня. Повна родина, повноцінна родина – це родина, яка насправді має свою ціну, свою вартість. Це родина в повноті, в єдності. Це сім'я, котра має батька, матір, дітей. Родина, якій нічого не можна якби закинути, якій упрекнути нічого не можна. Але родина, яка теж може мати якісь свої недоліки, недостачі, помилки. Але повнота її полягає в тому, щоб постійно повертатися до цієї єдності. І це є дуже важливе. На чому, наприклад, полягає повнота нашої християнської досконалості. Не означає то, що ми кожен день, зранку до вечора, чи 24 години на добу, ніколи щось не подумали, не сказали поганого, не зробили. Хоча б ми хотіли би так, тому що Бог нас так вчить, заохочує нас до того. Але наша повнота, наша єдність з Богом, це означає, що ми постійно вертаємось до того. Можемо так собі порівняти такий дуже простий приклад. В селі, в родині, скажімо, в господарстві навіть є криниця на подвір'ю. І людина, яка час від часу йде до тої криниці набрати води, вона не є спраглою. Чому? Тому що вона не заставляє себе мучитись, не пити воду там день, два чи скільки, але постійно йде до тої криниці і постійно є в такому, якби, повному забезпеченні свого тіла, своєї натури людської. І це не означає, що ми повинні постійно зранку до вечора стояти тільки біля криниці і чашку за чашкою, кварту за квартою пити воду, щоб не вмерти без води, так? Щоб не вмерти зі спраги. Ми напились води, набрали відро до хати, ходимо, робимо інші речі. І наша повнота, наша досконалість полягає в тому, що ми знаємо, що є така можливість, знаємо, що є джерело води, знаємо, що є криниця на подвір'ю, знаємо, що часом треба принести свіжу воду і так далі. І повноцінна – це те, що все стоїть на своєму місці. Тобто маємо час і на молитву, маємо час і на господарство, маємо час для Бога, хоча для Бога весь цей час є, бо Бог є з нами, але маємо час, скажімо, діти на школу чи на садочок, старші люди на працю, на приготування їжі. І це є повноцінна сім'я. Так само, власне, костьол, так само спільнота церкви, люди, які належать до костьола, вони повинні бути повноцінними. Тобто вони повинні постійно бути в церкві. Тобто не означає, що день і ніч живуть в костьолі, не йдуть додому. Але цей костьол підтримують своєю присутністю, своєю працею, жертовністю, молитвою, опікою. І це є повноцінний костіл тоді, тому що навіть як не раз там питаюся людей, чи в парафії там багато було сьогодні на службі Божій. Ну і кажуть, ну дякувати Богу було більше, як там того разу. А я кажу, ну дякувати Богу, але шкода, що не всі, бо повноцінний костіл, це якщо є там, я знаю, в селі там 50 католіків, то повноцінна служба Божа, повноцінна парафія – це тоді, коли всі 50 прийшли, хіба ж хтось захворів чи як, так?
І якщо прийшло навіть 49, то можна сказати, шкода, що не всі. Тому що, ну, чого ця людина має бути без Бога, так? Але це повинна бути така свідомість, що як це костіл без мене. Наприклад, я пам'ятаю, як колись я приїхав додому в Адвенті, і сусідка до нас прийшла до мами, і каже, ну, бо мама все робить шопку, вертеп робить вдома, і каже, Януся, ти вже зробила шубку? Вона каже, да, я вже справилась. Ну, і прийшли до хати, і каже, а де ж та я шубка, що її нема? Мама каже, ну, я зробила в костілі, помагала, а вдома це таке, встигну ще до свят зробити. Тобто, для мене, як священника, як ксьондза, це був приклад, що Божа справа має бути на першому місці. Вдома встигнемо. Чого? Тому що це є наша родина, наша спільнота. І на цьому теж полягає роль, наприклад, в сім'ї, роль батька і матері, і дітей. Кожен має свої завдання, кожен має свою справу, кожен має свій обов'язок, свій привілей. Відомо, що ми в сім'ї стараємося все робити разом. Сім'я – це певна злагода, це є договореність. Але кожен має свою задачу. Кожен, наприклад, в парафії, коли ми все щось робимо, то все одно хтось там відповідає за мітлу, хтось відповідає, щоб там комунія була на службу Божу, вино було, хтось думає за те, щоб свічок не забракло і так далі. Тобто кожен має щось своє. І коли ми опікуємося цим, коли ми насправді думаємо про те, щоб костіл був такий повноцінний, треба пам'ятати про нашу роль, про те, що ми є люди відповідальні, що на нас цей костіл тримається справді. І тоді ця спільнота є живою. Теж скажемо, що сім'я, така Божа сім'я і правильна сім'я – це родина шлюбна, родина, яка є зв'язана з Богом. Чим є шлюб в сім'ї? Це є дар Божий, це є призначення наше. Ми теж говорили про консекрацію, що це є призначення якоїсь людини або призначення якоїсь речі для Бога. Так, якщо ми костіл консекруємо, він же є призначений для Бога. Якщо консекруємо, посвячуємо келіх чи орнат, чи книжку, яку мшал, який ми молимося з нього, він є призначений для Бога. Якщо людина живе в шлюбі, вона є призначена для свого чоловіка чи своєї дружини. І в костілі теж, власне, ми якби призначаємось для того, щоб жити з Богом через святі таїнства, через те, що нас охрестили, через те, що нам дали цей дар віри, що передали нам Бога, батьки. І можна сказати, що таїнство хрещення – це є такий заповіт, це є, так як люди переписують хату чи там, не знаю, хазяйство на когось, город, землю переписують, роблять завіщання. Це таке завіщання, що нас хтось зробив це на нас завіщання для Бога. Тобто нас охрестили, нас призначили для Бога. І це є призначення. І це є теж покликання, тому що кожна людина так насправді є покликана до костіла. І часом, коли от приходиться мені розмовляти з людьми, які не мають нічого спільного, скажімо, з костілом, або, правильніше сказати, які не практикують своєї віри в Бога в даній спільноті костіла, то ці люди, вони так насправді помиляються і не мають такої рації, не мають слушності, бо Бог сотворив людину. Людина відійшла від Бога через непослушання. Приходить Ісус Христос, який спасає людину кожного. Немає так, що одних спасає, других ні. Всіх людей спасає і на світі залишив спільноту церкви. Можна сказати так по-нашому, по-простому, Бог придумав костіл для того, щоб коли, власне, Ісус піде вже до неба, коли вже ми його не будемо бачити очима, Він хотів в сакраментальний спосіб, через таїнства, залишитися з нами. І, можна сказати, заснував, так, але ну, по-нашому так негарно скажемо, видумав цей костіл, зібрав апостолів, передав їм і каже, от так ви будете тепер жити разом і будете в цьому костілі, в цій церкві, в цій спільноті християнській, будете отримувати спасіння, будете йшли до неба. І Бог це зробив для всіх людей. Якщо хтось каже, що я відкидаю костіл, я відкидаю Бога. Очевидно, сьогодні
Ну, на жаль, ми маємо багато різних спільнот, конфесій, віровизнань, тому що людина в своєму гріху ділить, бо гріх ділить людину. І не розділяє, так як ми вже говорили, по-доброму. Так, що мама робить то, тато робить то. Це такий розділ правильний. Але розділяє, тому що хоче відділити нас від Бога. І це робить диявол так насправді. Він ділить костіл, він відкидає людей від костіла. І сьогодні ми маємо різні, скажімо, спільноти церкви, різні конфесії, а люди навіть мимо того ще і від цього відказуються. Так? І, наприклад, останній я мав таку розмову з одним знайомим, який часом тільки приходив в костіл, так, десь по святах подивитися, відвідувати, але він вважає себе невіруючим, і він відкрито каже: «Я атеїст». Я атеїст. І він там розказує таку ситуацію, що там хрестили його внука. І він каже: от я прийшов, а деякі родичі мої не прийшли. І от я атеїст, і я вважаю, що це неправильно. І я кажу: якщо ви вважаєте, що це неправильно, що вони не прийшли, значить ви вже перестали бути атеїстом. Бо заради чого вони мали прийти? Заради Бога? Якщо ви прийшли на хрещення внука, ви прийшли заради Бога, в якого не вірите. Якщо по-вашому Бога нема, то в кого ви не вірите, я кажу. От нема Бога, в кого ви не вірите. Якщо, наприклад, зараз тут коло алтаря горить дві свічки, і я, наприклад, не віру, що є третя свічка, ну то правильно, бо її нема. Так? А якщо він каже: я не вірю в ті свічки, що горять, ну то сам собі заперечиш, бо вони є. Ми їх бачимо. Так? І тут, власне, йдеться про те, що костіл, як спільнота, яку Бог заснував через Ісуса Христа, це є наше покликання. Це є ще один спосіб, в який ми можемо прийти до Бога. Починаючи цілу історію від Адама і Єви, як люди жили і так далі. Такий один хлопчик, знайомий з Тернополя, в мене така одна сім'я там знайома, з якою я зустрівся на реколекціях. І хлопчикові 5 років, такий Вадим. І він каже: колись ми говорили про те, що був потоп світу, був Ной, ковчег Ноя, такий корабель він зробив, і Бог йому казав взяти там родичів, людей, які там вірили в Бога, які гарно жили, набожно взяти звірів, попарувати і забрати в цей ковчег, і щоб не загинуло людство, щоб потім далі розмножилися люди і тварини і так далі. І він каже: а чого той Ной не зробив більшого корабля, що не можна було всіх людей забрати? І такий був, знаєте, злий, що не врятував всіх людей. А я кажу, там було ще багато місця, тільки вони не хотіли йти. Бо були там, і кажуть, добре, що там є так написано, що деякі сміялися з нього, що ж ти робиш? Наш тобі той корабель? Розумієте, так якби сьогодні хтось з вас нагородів себе почав будувати корабель і казав, бо буде потоп. Ну, тобі люди всі сміяли, сказали би, може, не знаю, там, в скарбниці завести на провірку чи куди, бо як, який потоп буде, що там бабі в голову стукнуло, якийсь корабель робить. А то через пару днів заляло все село і корабель почав пливати. Знаєте, як кажу, він казав людям, що таке буде, ну, але ж не всі слухали. Тобто є покликання, так? Бог кличе нас через костіл. І то, що ми сьогодні маємо право про костіл говорити, це є наша така, ну, добра воля, але це і привілей наш, і з другої сторони обов'язок. Не раз люди кажуть: а чого ти мені про костіл кажеш? Кожен має свою віру, кожен має свою правду, і ти мені про костіл нічого не кажи. Але це мій обов'язок, тому що це є правда, це Богом засноване. І якщо сьогодні, наприклад, я дуже часто кажу, от заходити в магазин, і там є повно різних реклам, що скільки коштує, яка переоцінка, а то коштувало 20 рублів, а вже за 18 продають. Яка, мене ж ніхто не питав, чи повішати тую табличку, чи ні. Без спроса. Бо вони в кооперації мають право рекламувати. А якщо я людина костіла, то я теж маю право казати, що є костіл, є ксьонц, є служба Божа. Що я не маю права? Якщо воно є, і воно твоє, а ти відказуєшся від цього. Тобто це є покликання. І можна сказати, це такий наш шлюб з Богом, але це вже Бог з нами взяв шлюб, а не ми з ним. Тому що Бог зробив перший крок, і Ісус прийшов на землю. І так як в сім'ї є дуже важливе, знаєте, любов і пошана, таке пошанування людини, власне, в костьолі теж ми маємо досвідчити любові і досвідчити поваги. Мені завжди мама каже, що пам'ятай, звертай увагу на таких бідних, стареньких, там хтось сидить десь під хорами,
Кажете, не йди за тими, які там гроші багато мають і на дорогих машинах їздять, і ти бігаєш там, здрасте, здрасте, як ваше здоров'я. Кажете, йди до тої бідної людини, спитайся, як там життя, чи вона хліба кусок має чи ні. Каже, тому що Бог прийшов до бідних людей, до грішних. І любов проявляється в тому, що ми повинні людину прийняти. Так? Ми тут з вашим отцем пробущем вже говорили, ну, бо так, я вам кажу реколекції там пару минут на мші, але я дуже тішуся, що мені отець цілий день розказує. Ми з ним спілкуємося, і він як старший ксьонц мені багато дає настанов, і дуже вдячний йому. І він, власне, теж мені вчора каже, що дуже важливо в костілі є прийняти людину, бо часом є так, що хтось десь там піде, не так перехрестився, все, тікайте, не наш. Ну так не повинно бути, так? Має бути любов. Прийди, поговоримо, приймемо тебе, розтолкуємо, якщо не знаєш. І вчора теж такий гарний приклад. Ми йшли, власне, до костіла, і підходить така молода жіночка, яка каже, ой, чи там 5 років тому народився хлопчик, ми не знали, як там назвати, прийшли до вас. Чоловік спитався, ви, каже, дали календаря і каже, виберіть собі. І ми вибрали, каже, там царя, трошки, пророка. Це трошки вас отець обманює, перепрошую. Даніла. Це покликали мене з вулиці до хати. Я вертався якраз з святування хат десь вечором. Ну і якийсь там чоловік кличе мене і каже, син народився, не знаю, як його назвати. То я пішов до нього до хати. Якраз мав ще якісь ті наші календарики. Там близько Володимира було. Ну, то кажу, може бути Володимир, підказую там. Залишив цього календаря і пішов. А вони приходять вчора і там бачать нас і кажуть, а ми Даніл назвали, бо Даніл було теж близько. О, і до чого я веду, що такий приклад, бачите, що, ну, наприклад, звернули увагу, да? Ну, ксьонц міг теж сказати, там, ну, я зайнятий, чи там бігти, чи щось, але кожна минутка, да, вона нас не спасе, але другій людині вона може справді принести користь, так? І хто його знає, може ці люди прийдуть до костіла і будуть теж ходити, будуть сповідатися, ну, це таке, це все в Божих руках. Але, власне, хочу сказати, що ця повага до людини, що, так як отець вчора ще сказав, каже, ну, як мене хтось кликав, то чого ж не обернутися, так? Не раз таке, що кличеш, а там, хай собі ба, можна не до мене. Так, дуже важлива є, знаєте, така пошана в костілі. Щось треба, щось підмітити. Не знаю, кусок бумажки лежить на підлозі, ну, то я не буду чекати, бо там це не моя очередь прибирати. Ні, то я візьму цю бумажку, так? Це є повага теж до святого місця. І теж, як в сім'ї, чому ми сьогодні говоримо, тому що святий Павел Апостол теж дуже багато порівнює костіл з родиною, з сім'єю. А так, як в сім'ї має бути, власне, в костьолі є обов'язки і відповідальність. Навіть дітей маленьких, так, вчимо, що там йдемо на город, то йому теж маленький там рискаль чи лопатку навокупай коло мене. Тому що воно потім виросте, і щоб не вмерло з голоду, воно повинно навчитися цей город купати, садити картоплю, вибирати її, купати. І це є і обов'язок, і відповідальність. Воно йде все разом, тому що це потім залежить від нас. Ми хочемо світ справді міняти, але так як одна розумна людина сказала, мудра, що коли хочеш в житті мати то, чого ти ще не мав, то почни робити то, що ти ще не робив. Каже, хочеш мати хату, бо не мав, ну то почни її строїти, бо ти ніколи не строїв. Хоч, не знаю, там щось друге зробити, там посадити садок. О, я би хотів, щоб в мене садок був. Ну то посади, ти ще ніколи не робив, то почни його садити, та й воно виросте колись. Так? Тобто є обов'язок, який стає для нас потім відповідальністю, тому що ми потім маємо із чого жити і маємо, як то кажеться, чим господарувати. Тут є теж, так як в сім'ї, Бог дає право до життя і до щастя. Це є важливе, що, ну, сьогодні ми знаємо, що Костіл дуже часто наголошує про те, щоб шанувати людське життя, щоб приймати людське життя, приймати дітей, яких Бог дає. І щастя – це є те, як казав мені такий старший чоловік, який вже 50 років прожив в сім'ї, і вони ще раз брали таке відновлення шлюбу, робили благословіння сім'ї. І я його питаю, ну от, старші люди, ви, що у вас є за щастя, так? Бо там молоді, то, а, там купили пальто, купили машину, та вони вже щасливі. А що у вас є за щастя? А він каже, що насправді в сім'ї людина щаслива в тоді, коли
має з ким старіти, має з ким слабувати і має при кому вмирати. Це найбільше щастя. Тобто, що я не лежу десь там на вулиці, нікому не нужен. Ось. І це є дуже важливо, щоб людина мала право до життя. Життя має прийти на світ, життя має розвиватися тут на світі, і життя має право потім перейти цей поріг смерті щасливо до неба. І, власне, в костьолі, в спільноті церкви, в парафії, це кожна людина має право на життя. Кожна людина, яка б вона там не була, відомо, є різні люди, але Бог кличе до себе всіх. І хто як понімає, хто як розуміє, ми повинні прийти не тільки ксьонц, але, власне, що кожен з нас. Мені така одна сестра законна, вона в Києві є, вона теж працює вчителькою в школі, а є в законі сестер-служебниць Духа Святого, вербістки, кажуть на них. Така одна з них сестрів, там в Радіо Марія працює, сестра Люцина, це така Вікторія, і вона сама десь там з Криму, і каже, я колись прийшла молода дівчина, каже, нас там десь в Криму правили ксьонди, службу приїжджали, ну і в хаті чи в квартирі, не пам'ятаю, була служба. Я так прийшла, каже, ну, як то, молоде, розтріпане, не знаю, що думає. Каже, але мене бабушка одна посунулася і казала мені сісти коло себе, пригорнула мене і це. І каже, щось там мені розказувала, я прийшла другий, третій раз. А потім, каже, дивилася, як вони вбрані, та вже сама, каже, вдягалася і спідницю довшу, і футболку таку, щоб на рам'янах все було гарно. І каже, і мене ніхто не вигнав, не накричав. Каже, а часом є так, що вижнуть, бо ти, що ти зробила, що ти за одна, звідки ти взялась. І вона якось так це прийняла і почала ходити до костьола, а сьогодні є сестра-законіця і служить Богові. І навіть в школу її взяли вчити, бо вона якусь там освіту мала і професорка. Тобто кожна людина має право на життя, на те, щоб вона, так як вазон, посадити його і він виросте. Так? І це є дуже важливе. Тому хочу теж власне про це казати і просити, щоб костіл власне наповнювався людьми і щоб ці люди відчували, що вони потрібні і Богові, і людям, щоб не було власне ані якоїсь дільошки, ані там ти лучший, ти гірший. І, власне, в цьому теж є таке правило, щоб кожному залежало один на другому. Тобто мені залежить на тому, щоб було добре, щоб іншій людині було добре при мені. І це таке, знаєте, правило не питатися, чи мені, наприклад, добре в костілі, в парафії, от, чи я себе добре почуваю. Але варто запитати, чи другій людині добре зі мною, чи мій характер, чи мій спосіб буття, він відповідає тому, щоб інша людина добре себе почувала при мені. Тому що мені може бути справді добре, але хтось може себе погано при мені чувствуватись. Тобто, наскільки я даю можливість другій людині бути щасливою в костілі. І, власне, так як в сім'ї є, наприклад, праця і дом, так? Ми завжди знаємо, що дім, він єднає сім'ю, десь треба жити, десь треба спати, десь треба їсти. І дім – це є теж вираз сім'ї. Ми не раз можемо побачити, що бідна хата, старенька, може якась убога, але що там все є добре, там, як то кажеться, і прибрано, і є де зайти, і так далі. Тобто, дбаючи про дім, ми теж дбаємо про комфорт. Власне, про костьол теж йдеться про те, щоб ми могли дбати за костьол. Відомо, дуже гарно, коли коло костьола прибирається, коли є люди, які прийдуть там, чи помити, чи позамітати, тому що це є наш дім. І коли люди проходять, коли люди проїжджають, навіть може через те, що гарно хтось зайде до костьола. Це, скажімо, якщо там якась квітка росте, десь там позамітана стежка. І це є дуже важливо. Це людей якось так притягує. І спільна праця, вона єднає людей, тому що треба робити ну, разом щось. Да? Це не тільки, що от хтось один. Звісно, є так, що якась там прибиральниця є в костілі, там, не знаю, збираємо якісь гроші, пороблю, щоб вона прибирала. Але дуже часто ксьондзи кажуть, що найкраща практика – це коли люди, наприклад, чи по черзі, чи якось разом збираються, працюють, тому що їх це об'єднує. Вони спільно говорять, вони щось бачать, вони щось розсуждають, до чогось договорюються, якісь плани мають. І люди тоді спілкуються, бо так просто можна розбігтися. І це є дуже важливе. І в костьолі треба пам'ятати про такі цінності, які називаються духовними, вартості духовні. Так? Бо ми можемо справді покрасити, побілити, поміняти лампочки, але перш за все костьол – це є духовна справа. Може часом так бути, не дай Боже, що
Все знаємо, де що лежить, де мітла, де совок, де швабра, а не знаємо, як Отче наш правильно помолитися. Так? Дуже важливе є теж духовне зростання. Не може так бути, що костьол блищить, є 100 людей в костілі, а 5 пішло до комунії. Це вже не є духовне. Так? Тобто про це треба дбати. Це є важливе сповідь, це є важливе, власне, комунія, причастя. І так як один священник казав, що Ісус Христос, Пан Єзус каже, раз помилився, як казав учням, дід, віддихніть трошки, відпочиньте. Каже, вони пішли віддихати, а десь там собі плили лодкою, а там вже люди їх чекали. І каже, не давайте ксьонцям віддихати. Відомо, це не йдеться про те, щоб ми день і ніч їм завертали голову. Але як ксьонець йде до сповіді, як ксьонець йде до алтажа, то щоб він мав до кого сказати, Господь з вами, не до стіни, а до людей. Щоб коли дає причастя, щоб мав кому дати це причастя. Так? Тобто зростання духовне, воно є на першому місці. І тоді теж, так останній пункт, скажу, теж виробляються в нас такі відносини, реляції до Бога, до людей. Ми тоді шануємо Бога, бо ми йдемо з чистим серцем до Бога, бо ми вчимося відносин до людей, такої культури, я би сказав. Як ми відносимося до Бога, то ми теж так потім відносимося до людей. І так само, як ми спілкуємося з людьми в костілі, то ми теж так само можемо перекласти це на Бога. Тобто це має бути певне виховання. Бо костіл, спільнота церкви – це є теж культура. Я би навіть сказав, що дом культури, він неправильно названий. Це на костілі треба писати дом культури. Тому що тут вчать не красти, не сваритися, не вбивати. Тут вчать культури. І тут можна сказати, що це є дом молитви, що це є будинок культури, що це є університет, академія, школа. Бо костіл – це є все разом. І садочок, і лікарня, і медпункт. Бо щось болить, пішли розказали, ксьонц дав розрішення, помолились, пішли до комунії, пройшло минуло. Так? Це є всі інституції, які є, і тут можна їх написати. І горсовет, і сільрада, і що хочеш. Тому що костіл є всім для нас. І він нас вчить культури. Для того теж сьогодні стараємося просити Бога про те, щоб ми усвідомили собі, що наша сім'я, вона повинна бути таким костьолом. Що в хаті має бути так, як в костілі. А в костілі ми повинні дбати так, як за свої, як за дім. Да? Щоб і дорожка була чиста, і вікна чисті, а перш за все, щоб наша душа була приготовлена для Бога, щоб ми не стидалися казати, що ми віруючі, що ми католіки. Так, на кінець скажу вам таку тільки байку. Таку байку, скажімо, нас колись один священик, наш вихователь, ще в новіціаті, це такий час перед семінарієм, один рік. Нас дуже часто путають з другими ксьонцами, бо теж ходимо в білому. Є домініканці, там де Святий Домінік Ружанівський, де придумали, да, скажімо так. Закон. Ну і кажуть, питають, чи ви пауліни з Ясної Гори, чи ви домініканці? І ксьонц нам так в шутку каже, очевидно, це так не треба робити, але він так хотів пошуткувати і каже, якщо ви щось неправильно зробите, чи там міліція вас злапає за рулем, десь скоро їдеш, і питає ти хто, то каже, що ви домініканці, не кажіть, що ви пауліни. А якщо ви дуже гарно молитесь, дуже гарно правите, і вас питають ви хто, то кажіть, що ви пауліни з Ясної Гори. Так? До чого я це кажу? Дуже важливо є то, щоб ми не боялися, не стидалися признатися до своєї віри. Так? Щоб ми жили так гарно, щоб не боялися сказати, що ми католіки. Да? Бо ще так мені тепер пригадалося, це вже буде справді кінець, щоб недовго говорити. Це ксьонц йшов з православним батюшком, ну і каже, там розмовляють, і п'яний лежить там десь коло рова. І каже один до другого священник, каже, це, навірно, твій парафіянин. Ні, каже, це твій. Каже, як ти вчиш? Можна пити, не можна. А він каже, ходи, провіримо. Та й приходять, і каже батюшка, слава Ісусу Христу. Той, навіки слава. А ксьонц, ні бензі похлюни з Христа, а той щось мовчить. Каже, навірно, твій, бо відказав по православному. Да. Та й ксьонц вже правив неділю службу, вже все йде до захристи. І каже, може комусь щось треба, якісь справи, чи записати нам, що то ходіть, я буду вас чекати. І приходить один чоловічок, заходить, каже, можна, ойче, да. Каже, ну як я вчора нашу віру оборонив, хорошо чи ні? Боявся признатися, що він католік, бо так напився, що так не треба, ксьонц так не вчить. Та, то ми повинні, власне, так жити, що костіл нас вчить жити гарно. І заохочую вас, і себе, думаю, що нас, ксьонців, щоб ми ніколи не стидалися сказати, що ми християни, що ми належимо до Бога, що ми належимо до костіла. Нехай Бог нам в цьому помагає. Амінь.